OMTV.ua про головне. По части количества солдат ВСУ, которые прямо сейчас орудуют на территории нашей страны, официально совершенно отказываемся от аббревиатуры, формулировки и букв ДРГ. Это, конечно, никакая диверсионная, не разведывательная, уж точно не группа. Это крупная общевойсковая операция на территорию нашей страны. Зашли вооруженные силы Украины. Зеленский этого не стесняется. Прорив військ визволення Курської області вглиб території РФІ стало найбільшим викликом для кремлівського диктатора Путіна з часів повстання найманців Вагнера в червні 23-го року. Українська армія може заходити на російську землю, це совершенно нормально, заявив представитель Єврокомісії по внешньополітичним вопросам Петр Стана. А на повернення зайнятих територій в цьому регіоні у росіян може піти цілий рік. Про це пише видання Washington Post. Як зазначають журналісти, атака на Курськ застала російську оборону зненацька, коли вона була слабо укомплектована і, схоже, нічого не знала. Це провал усієї системи розвідки. І оскільки Путін несе за це відповідальність, то зрозуміло, що це серйозний удар по ньому. Водночас деякі російські аналітики висловлювали побоювання, що відвоювання захопленої території може зайняти багато часу, якщо контрнаступ російських підкріплень затягнеться ще на кілька днів. У такому випадку бригади, які наступають, встигли б окопатись на укріплених позиціях, що потенційно дало б Києву потужний козир на майбутніх переговорах про припинення вогню або на мирних переговорах. Якщо українці будуть діяти з такою швидкістю, з якою Росія атакує в інших місцях, то на повернення Курської області може піти рік, а може навіть і більше. Отже, ось чого має сьогодні пан Тарасе з вами почнемо. Просування військ у Курській області Росії не викликає занепокоєння у Пентагоні. Вони не стурбовані, і це супер. Про це повідомила прес-служба відомства. Там наголосили, що Україна робить все можливе, щоб продовжувати повертати свої втрачені території та суверенітет. І події у Курській області вписуються у цей сценарій. Але додали, що США і далі не підтримують далекобійні удари по території Росії. We are supportive of. Ми з самого початку підтримували Україну та її успіхи на полі бою. Та оскільки динаміка на полі бою змінилась, вони змогли фактично відтіснити росіян ще далі вглиб російської території. Але оскільки вони бачать, що атаки відбуваються через кордон, вони повинні мати можливість відповісти на них. У Європейському Союзі теж підтримують думку про те, що Україна має право захищатися від агресії, у тому числі завдаючи ударів по російській території. Про це заявив представник Єврокомісії і зовнішньополітичних питань Петер Стану, коментуючи всі вищезазначені події у Курській області. Як правило, ми не коментуємо оперативні події на полі бою. Україна веде оборонну війну, яка була нав'язана їй незаконною агресією Росії. Згідно з міжнародним правом, Україна має законне право захищатися, в тому числі завдавати ударів по агресору на його території. ЄС продовжує повністю підтримувати законне право України захищатися від російської агресії і її зусилля щодо відновлення українського суверенітету і територіальної цілісності. Додам, що оборонний комітет Бундестагу дозволив Україні застосовувати німецьку зброю в Курській області. Голова комітету Маркус Фабер не вважає це проблемою. За його словами, німецька зброя після передання Україні стає українською. І це стосується всіх озброєнь. Він пояснив, що після нападу Росії на Україну територія обох держав є зоною бойових дій. Пане Тарас, я не знаю, чи здивувались ви цим заявам. Я, направду, так. Бо це максимально не схоже на німецьку риторику, на американську риторику. Вони кажуть, ми не засуджуємо, не підтримуємо, не спонсоруємо, не беремо в цьому участь, але розуміємо, що так Україна має право захищатись. Що кардинально змінилось? Україна розірвала всі ці червоні лінії, які до цього існували, тому що вони не планували нічого робити. Це почалося не вчора, не позавчора. Це якраз почалося, коли нам почали розповідати російські перекази, точніше, народних російських казок, про те, що цивільні, що НПЗ – це є частиною інфраструктури цивільної. Вони послухали, продовжили бити далі і показали, що немає червоних ліній. Далі, коли нам теж, в тому числі, американці розповідали,
розповідали, що виявляється, станції попередження ракетного удару, це може викликати ескалацію. Теж не послухались, показали, що немає ніякої ескалації. Все це якраз наслідок того дії України. Тому що ви повинні розуміти, що будь-який чиновник, в тому числі на Заході, він не хоче напружуватись, як і український, в принципі. Так, якщо щось не треба ризикувати, то він робити не буде. А тут Україна якраз показала, що треба теж менше слухати, що нам говорить за кордоном, і діяти відповідно до наших інтересів, в тому числі. І якраз ми бачимо, наскільки от не послухались по НПЗ, ви знаєте, що з 1 вересня росіяни не відновлюють експорт нафтопродуктів. Це означає, що вони тут втрачають гроші, що удари по НПЗ, вони вже дають результати. Це означає, що восени вони будуть вже відчувати вже і фінансові проблеми, і будуть відчувати проблеми з паливом в тому числі. І так далі, і так далі. Тому нарощувати треба, нарощувати свою зброю, тому що мені не подобається їхня позиція абсолютно, коли, ну, ви йдіть, там, знаєте, воюєте з технікою, життя солдат, там, ставте під ризик, але ракети ми не дамо бити в глибину території. Ну, така цинічна в дійсності позиція. І тут означає, що треба свою зброю робити. Ну, бачите, сьогодні он, СБУшники грохнули в Липецьку 700 кабів. Так? Аеродром там потрапило. Аеродром, 700 кабів, два ТУ, які було. Оце показує, що чому, навіщо потрібна власна зброя, власне ВПК, для того, щоб тобі не розповідали, куди стріляти і як стріляти в даному випадку. І тому ми на це повинні знову-таки спрямовувати свої зусилля. Ну, те, що вони, ви повинні розуміти, всі ми повинні розуміти, що буде час, коли вони будуть говорити, що чогось не треба робити. Звісно. Але це не означає, це що ми повинні... Цього вони мають це сказати, так? Щоб не бути співучасником, вони мають там якийсь момент сказати. Ну, і внутрішні там політика може бути, там у Байдена, там у демократів вибори, вони скажуть, давайте не ескалувати. Це питання, ми повинні слідувати власним інтересам. А у будь-якому разі, тому я так, знаєте, ми не повинні, знаєте, чекати, знаєте, що нам скажуть добро хтось. Так, ми повинні виходити, що це є наш інтерес, це ми повинні знищити ворога, в тому числі на території Російської Федерації. І якщо у вас якісь побоювання щодо розпаду Росії, ось, ну давайте більше швидше зброю, це швидше закінчиться і тоді розпаду не буде. Якщо ні, тоді це будуть ваші проблеми, а не наші. Так, це ще шанс, як і завжди, стати співучасником в хорошому сенсі, увійти в історію. Але я вас, пан Тарас, хотіла би як політолога запитати про цікаву позицію, яку зараз займає українська влада. Тому що ми пригадуємо все, що було до цього, були відосики, тіктоки, РДК, Легіон Свободи, заходячи там в Білгородську область, Шебєкіна, Шмякіна і не тільки, це все було розпіарено. Зараз, що там Вашингтон-Пост і всі інші пишуть, ми дзвонимо в Генштаб, а нам не відповідають, нічого собі, правда, звіт не дали. Президент не коментує, його фантастичні вечірні звернення, де купа іронії і жодних фактів. Ну, генерал Сирський, головнокомандувач, ясно, що в принципі не дуже публічна персона і теж нічого не коментує. А чому так важливо робити вигляд, що там ми взагалі не розуміємо, що там відбувається? Ну, леопарди, ну подумаєш, ну якась там техніка українська. Ну, знаєте, як писавши Сун Цзи, якщо ти хочеш виграти, ти повинен показати, що ти сильний, якщо ти слабкий. Якщо ти слабкий, то ти сильний. А якщо ти близько, то покажи, що ти далеко і так далі. Це те, що називається у військових туман війни. Так. Блискуча в дійсності операція. Ми навіть, не, дивіться, в сучасному світі, точніше, такою кількістю розвідувальних дронів, все ж таки кількості ждунів на території нашої держави, колаборантів відвертих. Вон там побачили от в вашому сюжеті СБУшники чергово в Києві. Ну, бачимо, молода людина. Я розумію, знаєте, коли там ще ну, люди похилого віку, які мають якісь там, знаєте, симпатії до Радянського Союзу, стають колаборантами, сконцентрувати таку кількість військ так, що вони не помітили, і здійснити операцію, ну, це блискуче в дійсності, що вони просто не зрозуміли, що це не чергове РДК, так, а це що повноцінна операція, так, де беруть участь важка техніка, системи ППО і так далі. Тому це правильно, так воно і повинно бути, тому що війна виграється якраз концентрацією зусиль там, де тонка.
так, там, де не очікує ворог, діяти нестандартно, так, для того, щоб вони постійно були в неочікуванні, що відбувається. І це, до речі, російська машина державна, вона ж дуже неповоротка. Там же, знаєте, у росіян зараз вони те, що от я бачу, що у них відбувається, це мені нагадує історію, як була зруйнована імперія інків, наприклад. Так? Це коли Кортес, тоді іспанський замойовник, їх же там небагато було, там десь тисячу людей. А йшли, наприклад, до столиці цієї імперії, а там же ж велика держава була, там 10 мільйонів населення плюс-мінус було. А не повідомляли поганих новин, говорили, що ми всіх розгромили і так далі, поки вони не з'явилися вже на площі і не повісили того імператора. Те саме зараз відбувається, російська державна машина не хоче повідомляти поганих новин Путіну. Це правда, але не забувайте, що тоді іспанці прийшли з вогнепальною зброєю, чого не було у ворога. Тут сила перемагає. Ні, почекайте. Коли у тебе тисячу людей з вогнепальною зброєю проти 10 тисяч людей з луками та все ж таки там навіть дубінками, знаєте, тобі просто не вийти. Тим більше, це не сьогоднішня вогнепальна зброя. Звісно, звісно. Там потрібно було перезаряджати той мушкет. Да, ти максимум ти міг, по-моєму, 10 пострілів на хвилину. Це якщо швидко ти заряджаєш, там же ж його ж, це ж не, там не було патронів таких от і так далі. Тому тут якраз говорять про те, що ця ситуація якраз показала, що трухлява дуже російська машина. І це означає, що і далі продовжувати треба качати, продовжувати качати. Його советник Подоляк сказав даже круче. Таким образом, ми питаємося усилити свою переговорну позицію з Москвою.